спадок від Радянського Союзу. Нашому місту лишилася система, за якою тепло для багатоповерхових будинків виробляється не прямо в будинках, а на значній відстані у котельних. Завданням за таких умов стає доставити тепло до квартири городян із найменшою втратою теплоносія. На лівому березі квартири містян переважно обігріваються за рахунок Придніпровської ТЕЦ. Будинок на вулиці Мурманській, 8, не є виключенням. Навколишнє середовище та час були безжальні до тепломережі. Мешканці багатоповерхівки могли лишитися без тепла. За справу взялися комунальники. Ось що у них вийшло. Працівники комунального підприємства «Коменергосервіс» замінили покриття на понад 300 метрах тепломережі. Тепер труби вкриті базальтовим мінеральним полотном з дуже низькою теплопровідністю. Зверху полотно обмотано алюмінізованою плівкою. Це забезпечує майже безстратну передачу тепла до будинку. Технологія ізолювання дозволяє більш якісно постачати теплову енергію до споживачів, що повлияє на зменшення тарифів, оскільки під час транспортування теплоносія від споживача в зворотному напрямку менш буде отримана теплова енергія від Придніпровської ТЕС. Тобто і менше буде витрачено на оплату коштів. Проте поточний результат роботи комунальників мешканці будинку на Мурманській, 8, дізнаються восени, коли включать тепло. Еще зима не наступила, как только будет сезон, и мы посмотрим, будет теплее или нет. Я не могу сейчас утверждать, что ох, супер. Сьогодні по місту відновлено близько 2 кілометрів покриття на тепломережах. Залишається відновити більше 10, але у комунальників на відновлення всіх ділянок не вистачає грошей. За їх словами, містяни мають великі борги за тепло. Тому до початку опалювального сезону весь потрібний об'єм робіт виконати комунальники навряд чи зможуть. Олександр Славний, Костянтин Кесар, ОПНюс, телеканал відкритий.